Пусті, тихі, спокійні коридори в поліклініці – це велика рідкість. І те тільки тому, що зараз ми тут знаходимось в післяобідні, точніше у вечірній час. В основному тут з самого ранку величезні черги майже під кожним кабінетом. Медична реформа була створена для того, щоб покращити і якість надання, і якість отримання медичних послуг, але більшість жовтоводців реформою не задоволені. Юлія Миколаївич, у нас є таке запитання від мешканців міста Жовтіводи стосовно того, що реформована медицина зовсім не полегшує надання і отримання послуг медичних для громадян. Тому що, так як планувалося отримати, наприклад, по-перше, талончики в реєстратурі без черги, це не спрацьовує. Черги як були, так вони і залишаються. Друге, громадяни міста Жовтіводи не можуть потрапити до свого лікаря, отримавши талончик по телефону, тому що в реєстратурі стверджують, що треба приходити, займати чергу, отримувати цей талончик, навіть якщо прийом лікаря буде вестися, наприклад, з 16 там, до 17 години. Третє питання. О 8:15 приблизно вже не можуть люди, деякі, я не говорю про всіх, у нас є приклади такі, не можуть отримати талончик, бо до лікаря о 8:15 вже немає талончиків. Тобто, коли їх беруть, якщо по телефону не можна, з вечора не можна, не вже це за 15 хвилин розгрібають всі талончики. Чому створені черги і чому під кабінетом запис на дверях, значить запис, чи то прийом громадян ведеться строго по времені, указаному в талоні. Так написано майже на кожній двері, так терапевта і педіатра. Але люди сидять під кабінетами доволі довго і в свій час потрапити не можуть, тому що приймають все ж таки за чергою. Тобто сидять з талончиками, а приймають по черзі. Перший заходить той, хто може взагалі без талона прийти, другий заходить, хто на 17 годину, потім той, що на 8, вже в час дня може зайти. Таке є, приклади маємо. А нам потрібно пояснення, чому реформа не діє, як ви організовуєте роботу реєстратури терапевтів, ну і педіатрів. Центр первинної медико-санітарної допомоги в місті Жовтіводи створений в 2018 році. Працівники цього центру працюють з листопада 2018 року. За цей час, 6 місяців, значить, ми намагаємось створити належні умови по доступності, по комфорту, по якості надання допомоги. У людей зараз теж є вибір попасти на прийом до свого лікаря на той час, який вона забажає. На жаль, сьогодні в реєстратурі це не зовсім зручно, тому що у нас одна єдина реєстратура на первинну і вторинну ланку. Тому люди, стоячи в чергах, може не вистачить міста і вибору для того часу, на який захоче людина з'явитись на прийом. Телефоном не можна отримати талончик, наприклад. От раніше телефоном була така система, зателефонували, відклали після обіду, наприклад, зранку. Телефоном можна отримати талон. За телефоном можна записатись у лікаря безпосередньо. За кожним лікарем закреплений телефон з його номером. І на цей номер можна дзвонити пацієнту, і треба дзвонити, спілкуватись зі своїм лікарем або медсестрою. І вони повинні бути записати собі в чергу на той чи інший день, попередити пацієнта про те, що не буде в цей день лікаря і тому подібне. Якщо не вирішується це питання з лікарем, тоді треба звертатись до мене, до керівництва, до адміністрації. Також у нас є номер телефону адміністрації. І ми будемо допомагати вирішувати питання спілкування з лікарем, спілкування з медсестрою. Тобто, і тому інше. Ви самі проходите, ви ж, ну,
Я розумію, що ви самі ведете прийом як терапевт, і як у адміністрації у вас дуже багато обов'язків. Але буває таке, що ви проходите коридорами і все ж таки контролюєте прийом пацієнтів лікарями. Що ви бачите під кабінетами? Черги є? Люди сваряться? Ви таке зустрічали? Чи у нас, можливо, неправдива інформація? Якщо ви бачили, ми перед тим, як іти до вас на інтерв'ю, провели опитування, бліц-опитування людей стосовно, задовільняють їх реформа медична, якість надання медичних послуг і отримання тих самих талончиків в реєстратурі, відповіді були не дуже позитивні, хоча були і позитивні відгуки. Якщо ви бачили, ми звернулись до вас, що чекаємо відповіді на всі ці запитання. Тобто там люди цікавляться, чому вони не можуть прийти до свого лікаря за тим часом, указаним в талоні. Тобто ця система не діє, на відміну від того, що ви стверджуєте, що вона діє. Ви контролюєте це чи ні? Значить, є ще... На сьогодні є... Значить, в реформі це новий електронний інструмент. Ніколи наші працівники не працювали з системою, комп'ютерною системою, з інтернет, з електронною карткою. Тому для цього потрібен час. Якщо ми зробимо час прийому пацієнта не 15 хвилин, а більше, то можливості пацієнту попасти в цей день до свого лікаря буде ще менше. Тому побажання таке, що зараз, значить, пацієнтів, лікарі приймають всіх. Якщо деяких пацієнтів не задоволює те, що немає талона на бажаний час, значить, тому я не можу вирішити цю проблему і задовольнити їх. Ми працюємо з електронною системою. Електронна, тобто хворий прийшов або пацієнт прийшов на прийом до лікаря, лікар повинен вести електронний прийом, заносити пацієнта в електронну базу. На це йде відповідний час. Як у нас звичайний інтернет, він може зависнути. Це один момент, який може затримувати чергу. Другий момент. Необхідно надати більш кваліфіковану, більш об'ємну допомогу, вирішити на сьогодні, на даний час питання з хворим. Тобто лікар відволікається на уточнення діагнозу і стану хворого. Це також може збільшити час прийому. З одним пацієнтом легко працювати. На нього, допустимо, відходить 15 виділених на нього хвилин. З другим пацієнтом може трошки важче працювати, важче добувати інформацію з нього. Він буде в важкому стані. Ще в нас є контингент населення, наших мешканців, які вважають, що зайти до кабінету і тільки спитати. Я тільки спитаю у лікаря. Це і мешканці, які в черги були, вони теж це підтвердять. Я тільки забрати. Іноді це забрати розтягується також на значний час. По цьому може здвигатися черга, і хворий може зайти через 15 або 20, або через півчаса. Але ми стараємося, я знаю, що більшість лікарів, більшість медсестер, вони виходять, вони питають, в кого там талончик на 8 годин, на 8-15 години, запрошують їх по времені прийому. До нас звертаються пацієнти в гострому стані та невідкладному стані, яким потрібно надати допомогу зараз і тут. І ці пацієнти якраз і забирають велику кількість часу, і потім збивається вся черга, і виникають затримки. І це наша робота, ви розумієте? Ми повинні в першу чергу надати допомогу тим, хто цю секунду її потребує. А потім вже йдуть планові хворі. І це також
має значення. Отже, центр надання первинної медико-санітарної допомоги – це шестимісячне немовля, якому ще потрібна допомога і час для набуття вмінь і навичок. Але цей новостворений заклад нещодавно зробив перші кроки для акредитування. І, звичайно, люди цікавляться, коли ж врешті-решт центр отримає акредитаційний сертифікат, а жовтовоці – лікарняні листи. Не менше, ніж через місяць. 1-2 місяці. Сподіваємось на очікування результату більш швидше, але на початку червня буде засідати комісія МОЗ України, тому після прийняття рішення цієї комісії тільки будемо знати про результат. Нададуть нам сертифікат акредитаційний або не нададуть. Сподіваємось на отримання сертифікату. В цьому році ми хочемо запровадити нову реєстратуру, сучасну реєстратуру з електронним інструментом, з інтернетом. Ну, на жаль, на сьогодні є, так сказати, непереборні обставини, які обмежують в швидкості цих рішень, вирішенні цього питання, і є об'єктивні причини, проблеми з інтернетом, проблеми з електрикою, тобто для реєстратури треба окремо електричество, електромережа, підключати комп'ютерне обладнання, роздруковувати і тому подібне. І, на жаль, взагалі немає зручного приміщення для організації реєстратури. Тому ми зараз думаємо, як вирішити питання і в межах одного кварталу, я сподіваюсь, вирішити це питання. Для жителів міста, які не встигли заключити або не змогли по якимось причинам заключити декларацію. Ну так, у нас заключили декларацію десь більше до около 32 тисяч населення, але ще залишається порядка 10-12 тисяч не підписавших декларацію. Ми чекаємо дуже сильно поповнення в нашому колективі, к нам має підійти доктор десь з июля. Місяця, да? Ну, як оформиться на роботу, сімейний. Июль-август, где-то так. Вот, да. Доктор, молодая доктор, після інституту, я думаю, що інтернатуру вона пройшла, всі ми дуже починали молодими докторами, тому можна буде где-то в августі місяця підійти, уточнити, як і де можна буде заключити з доктором декларацію. Ну, далі, може, будуть, да, приїжджати. То есть, надеемся, постоянно, да. Постоянно приглашаємо. И хочется сказать, что пациенты тоже должны над собой работать. То есть уважать друг друга, также смотреть по ситуации. Бывает такое, что даже и обманывают. Плохо-плохо. Вот я прохожу мимо кабинета, действительно плохо, что плохо, все плохо. Конечно, первоочередно берем медсестру с приема, заводим его. Оказывается, там не особо-то и плохо, просто очень хотелось попасть. Все в наших руках и все в ваших руках, уважаемые пациенты. Так что относитесь к нам с пониманием. Сейчас достаточно телефонов, сказал Юлиан Николаевич, если раньше было всего лишь два номера регистратуры, по которым можно было обратиться к большому количеству специалистов, записаться нервопатологу, терапевту и остальным специалистам, то сейчас у каждого врача есть мобильный телефон, который в течение рабочего дня обязательно либо доктор, либо медсестра реагируют на этот номер, дают полную информацию. Также номер телефона в детской поликлинике амбулатория номер 2 и номер телефона амбулатории номер 1. То есть диалог идет, всех обслуживаем, всех слушаем и, конечно, все обращения принимаем. То есть должно однозначно улучшится качество
общения и приема пациентов. То есть все, что происходит, в руках не только наших, но и пациентов. Так что, пожалуйста. З приводу виписки ліків за програмою «Доступні ліки» хочеться звернутися до мешканців міста і попрохати. Виписка електронних рецептів. Якщо пацієнт звертається під час прийому лікаря, тобто прийоми у нас ведуться з 8 до 13 або з 13 до 18, прохання населення звертатися не в часи прийому лікаря. На дверях кабінету у кожного лікаря є інформація, коли виписуються рецепти. Тому що це дуже незручно, коли лікар веде прийом і без стуку, без ніякого звернення до лікаря чи медсестри звертаються пацієнти, кладуть або кидають карточку на стіл і вимагають виписати ліки. Лікар не може перервати прийом електронний і зайти в медичну карту слідуючого пацієнта, щоб виписати ці електронні ліки. Тобто або звертайтеся до лікаря за номером телефону і можна запитати, коли можна виписати ці доступні ліки, або беріть талон для того, щоб зайти в свій час, який написано в талоні, там є і номер талона, і час, і ми випишемо вам ліки. Тобто, щоб не було мені зараз і мені зараз, тому що це неможливо. В електронній системі це неможливо зробити. Поговоривши з лікарями, ми вирішили переконатися у реєстраторів, чи насправді вони видають талони по телефону, адже найбільш наболіле питання є все ж таки довготривалі черги. Можете ви підтвердити інформацію, що за номером телефону можна відкласти талончик до лікаря? Можна. Це може бути по телефону, позвонити на амбулаторію номер 1. Везде телефони висвічені, можна позвонити і заказати телефон, відложити талон. Можна підійти в поліклініку з 7:30. В порядке очереди мы отлаживаем талоны. Мы можем в таком случае не давать талоны, если до человека, до доктора, до семейного лекаря немає талонов. Но если оказать помощь, ніхто ніколи не откаже. Говорять про те, що ледь не з 6 ранку займають чергу, щоб потрапити сюди на 8. Це правда чи приходять в час? Ні, це неправда. Порядки десь в течение получаса, з 7:30 до 8, у нас практично очереди не буває. Тобто зранку можна вільно, практично без черги отримати талон, так? Вони займають пораніше, звісно, бо хочуть попасти до свого сімейного лікаря. Ну, очередь ми розпускаємо в течение полчаса. Отже, як ви всі почули, шановні жовтоводці, все ж таки в реєстратурі за номером телефону можна отримати талончик до свого лікаря, терапевта, а також до сімейного лікаря. Ніхто вам в цьому не відмовляє. Лише треба дочекатися, додзвонитися. Будьте наполегливішими. Медичний персонал Центру первинної медичної допомоги просить вас, шановні жовтоводці, ставитися з розумінням до проблем, які виникають в цих стінах. Обов'язково лікарі приймуть кожного пацієнта. Але наберіться терпіння.